Facebook, Instagram. І мотивуючи це в першу чергу великими фінансовими коштами, які вони вам обіцяють як заробітну плату. І, по-друге, вони мотивують вас ще й тим, що відповідно до Кримінального кодексу України ви, як неповнолітні, не можете бути притягнутим до кримінальної відповідальності за злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотичних засобів. В першу чергу хотіла б розвіяти ці міфи, які обіцяють вказані правопорушники. В першу чергу, як ви розумієте, вони особисто самі хочуть заробити великі кошти на збуті наркотичних засобів. Тому ділитися з вами цими коштами ніхто не збирається. І це логічно, тому що поскаржитися на їхні дії в правоохоронні органи або в органи, в тому числі поліції, ви не зможете. Це ж зрозуміло, що написати заяву про те, що вам не заплатили гроші за те, що ви закладали закладки, ви не зможете. В будь-якому випадку ви не зможете про це розповісти взагалі нікому, тому що це кримінальний злочин. Тому вони і використовують цю вашу безпорадність для того, щоб заохотити вас, для того, щоб ви виконали замість них цю роботу, вони отримали кошти і, в принципі, все. Більше ви для них ніякого інтересу не представляєте. Це по-перше. А по-друге, їх розповіді про те, що ви неповнолітні і вам за це нічого не буде, це також неправда. Тому що окрім кримінальної відповідальності, яка дійсно за наркозлочини наступає 16 років, є інші види відповідальності, в тому числі і адміністративно-правові, в тому числі і цивільно-правові. І в даному випадку ваші батьки будуть нести кримінальну відповідальність за злочин, який ви вчините. А по-друге, ви також будете нести відповідальність виховного характеру. В чому суть цієї відповідальності? По-перше, неповнолітніх ставлять на обліки, в тому числі на обліку в Національній поліції України, також на обліку в службі у справах дітей, в службах освіти. Тому, коли неповнолітні намагаються вступити до вищого навчального закладу або до закладу середньої спеціальної освіти, він це зробити вже не зможе. Тому що всі заклади освіти вищої середньої ланки, вони в обов'язковому порядку проводять відповідні перевірки абітурієнтів. Тому, якщо є підтвердження того, що неповнолітній перебуває на обліку, це є підстава для відмови.